27 катехеза «Вознесіння Ісуса». Після свого воскресіння Ісус ще 40 днів являвся своїм учням, щоб зміцнити їх віру. На 40-й день Господь на очах апостолів вознісся на небеса. Таким чином Ісус завершує своє земне життя. Можна сказати, що воскресіння і вознесіння є апогеєм земного життя нашого Господа. Адже його початком було втілення, тобто перехід Божого Сина з небесної слави до приховання її під завісою людської природи. Ісус Христос у втіленні приймає вигляд слуги, як людина зазнає приниження і смерть заради нашого спасіння. Але у воскресінні і вознесінні слава Господня починає велично сяяти божественним світлом. Вона являється людям у своїй повноті. Син Божий, який прийшов на землю з небесного трону, після земної мандрівки знову повертається додому Отця, де воссідає по правиці Бога. Людська природа Ісуса входить у славу Пресвятої Трійці. Ісусові, як Сину людському, Отець доручає суд над людьми, чиїм братом Він став, та передає йому царство, панування над кожною людською істотою, яке остаточно звершиться у його другому пришесті. Отже, нині кожний, хто хоче істинно поклонятись Отцеві, повинен преклонити своє коліно перед Ісусом. Христос, входячи до неба, стає небесним первосвященником, який на славу Отця відправляє божественну літургію, в якій беруть участь ангели, святі, а через таїнства також і церква, що подорожує по землі. Христос також стає нашим небесним заступником, єдиним посередником між Богом і людьми. Ісус невпинно посилає нам із неба Святого Духа. Те, що Ісус висів по правиці Отця, не означає, що Він залишив нас. Вхід у Божу славу дає йому спроможність бути поруч з нами кожної миті нашого земного паломництва. Хоча сьогодні божественна слава приховує людську природу Господа від людських очей, проте згідно зі своєю обітницею, Ісус Христос присутній зі своїми учнями у спільноті церкви, коли вона збирається в Його ім'я, коли слухає і проголошує Боже Слово, коли молиться до Нього, очікуючи Його пришестя, коли звершує таїнства. Сьогодні Христа, який живе і діє в нашій історії, можна побачити очами віри. Ісус, як наша голова, увійшов до небесної слави першим. Ми, як члени Його тіла, покликані піти вслід за Ним. У небі Христос приготував місце для кожного з нас.